Виткані світи. В Охтирці на Сумщині вперше відкрилась виставка гобеленів Олександра Хоменка. Художник створює роботи в авторській техніці, яка являє собою композиції за мотивами української природи. За словами митця, у своїх творах він намагався передати кольорову гаму, фактурність та композицію. Хоменко наголошує, що роботи з Харківщини відрізняються від робіт майстрів із західних областей. Їх вже оцінили за кордоном. Та купляють. От іменно я повіз Віталію виставку. Верні, навіть не я повіз, а посередник, скажімо так, я сам і не їздив. Ну, якась там, вони там. Так, вибачаюсь, італійці, так, я не думав, що вони так приймуть цю виставку, бо в них же, розумієте, у них все яскраво, у них трошки друге все, от, темперамент другий, а в мене вони спокійні роботи. Так, вибачаюсь, ну, купили всі.